Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І я з радістю представляю сьогоднішнього гостя. Мій співрозмовник Сергій Завалій. Депутат обласної ради, екс-голова Петрівської районної державної адміністрації, а сьогодні він представник команди, яка незабаром буде піднімати Олександрію на новий рівень. Зустрічайте! Доброго дня, пані Ірино, доброго дня, наші телеглядачі. Доброго дня, пане Сергію, рада зустрічі. Я знаю, що ти надзвичайно зайнята людина, тому я просто радію, що ти погодився на інтерв'ю. Навзаєм. А з яким настроєм ти прийшов на передачу? Настрій для того, щоб спокійно поговорити, для того, щоб намагатися дати гарні вичерпні відповіді, тому гарний робочий настрій. Мені цікаво, чим зайняті твої думки і чому ти присвячуєш свій робочий час? Ну, мабуть, я в даному випадку якимсь оригінальним не буду. Я людина, яка любить досить все планувати, щоб все було сплановано, тому десь в голові прокручуються думки про те, що було зроблено на протязі дня. І, звичайно ж, що потрібно зробити, що плануєш зробити на слідуючий день. Думки різні, і робочі, можливо, не робочі. Ну, я думаю, це як в кожної людини. Наскільки я так зрозуміла, ти любиш усьому порядок? Намагаюсь, щоб у всьому був порядок. По роботі я люблю, щоб все було чітко і сплановано. Ну, по крайній мірі, намагаюся цього дотримуватися. Ну і, звичайно, поважаю пунктуальність. Хочу з самого початку нашої розмови поцікавитись у тебе думкою, твоєю думкою стосовно того демаршу Степана Цефіка, який ось нещодавно, буквально днями, ми спостерігали. Степан Кирилович, як я, наприклад, для себе роблю висновок, ніяк не може змиритися з поразкою на місцевих виборах і продовжує фактично створювати такий негативний інформаційний фон навколо беззаперечного переможця виборчих перегонів Сергія Кузьменка. Мені цікава твоя думка. Як ти оцінюєш такий не зовсім дипломатичний крок поки що чинного міського голови в тому плані, що він апелює до олександрійців і говорить про те, що їхній вибір хибний, що вони зробили свій вибір невдало, що він цей вибір помилковий. Як би ти це прокоментував? Ну, я думаю, що більш вірно було б ставити дане питання саме Степану Кириловичу Цепику. Якогось демарша особисто я не спостерігаю. Якщо в нього є якісь думки на якісь події, він їх озвучує, ну, мені досить тяжко прокоментувати. Я думаю, що більш правильніше, щоб дані події саме він коментував. Демарша особисто я ніякого не бачу. Вибори закінчилися, але життя триває. Кожна виборча кампанія, вона має свій початок, вона і має своє логічне закінчення. Тобто вибори закінчилися, олександрійці проголосували, вони проголосували за ту людину і за ту кандидатуру, за яку вони вважають, що ця людина достойна працювати на посаді міського голови, розвивати наше місто. Це вибір олександрійців, не дивлячись, це може комусь подобатися, може комусь не подобатися, але це вибір саме цієї громади, яка проживає в цьому місті. Дехто, наприклад, з олександрійців називає це агонією Степана Кириловича. Мені, журналіста, наприклад, цікаво спостерігати за цими процесами, тому що я мимоволі проводжу паралелі між подіями, які відбулися в сучасний період, і з тими, які відбувалися в 98-му році, коли Степан Кирилович вперше прийшов у владу. Тоді так само його попередник Василь Кузьмович Моцний, у мене було таке відчуття, що він попередник Степана Кирилича, так само образившись на олександрійці, фактично кинув ключі від кабінету і просто пішов з міської ради. Звісно, Василь Кузьмович не брав участі в установчій сесії, і в мене складається таке враження, що
Степан Кирилович так само хоче проігнорувати першу сесію нового скликання. Мені цікаво, чи Сергій Кузьменко вже офіційне запрошення Степана Кирилича надіслав на першу сесію? Давайте подивимося на досвід, наприклад, європейських країн. І в європейських країнах, коли закінчуються вибори, відбувається такий перехідний період передачі влади. Як на мене, це повинно бути абсолютно спокійно, абсолютно цивілізовано і в правовому колі. Тобто потрібно подякувати, і щоб всі процеси передачі влади відбувалися спокійно і демократично, адже, як я вже говорив, після виборів життя не закінчується. Відносно вашого запитання, чи Сергій Анатолійович передавав офіційне запрошення, я не володію цією інформацією, але я думаю, що як розумні люди, і Сергій Анатолійович, і Степан Кирилович, вони спілкувалися і, можливо, обговорювали ці речі. Як часто ви зустрічаєтесь з Сергієм Анатолійовичем, коли ви останнє ви бачились? Сьогодні зустрічався. Який у нього настрій? Гарний настрій, робочий настрій. Я знаю, що під час виборчих перегонів ти допомагав Сергію Анатолійовичу організовувати зустрічі. В тебе графік був насичений. І мені цікаво, чи вдалося тобі після закінчення виборів хоч трохи перепочити? Ні, не вдалося. Відразу даю відповідь, що не вдалося перепочити. Закінчилася виборча кампанія і розпочалися процедури проведення, наприклад, першої сесії міської ради вже 8-го скликання. І я задіяний на даний момент в цьому процесі. Тому якісь питання виборчої кампанії закінчилися, але далі вже пішли більш такі робочі питання. Якщо не секрет, які це робочі питання, чим ти сьогодні займаєшся? Активно займаюся допомогою і підготовкою першої сесії міської ради, робочими питаннями, іншими питаннями, які пов'язані саме із процедурою проведення першої сесії. Як вірно ви вже зазначили, я брав участь у виборчій кампанії Сергія Анатолійовича. І я думаю, досить логічно, що наразі я займаюся цими питаннями. Наприклад, журналісти міста Олександрії інколи фіксували такі факти недотримання чинного законодавства з боку голови виборчої комісії Валентини Вечірко. На твою думку, чи справді Валентина Вечірко деяких випадках перевищувала свої повноваження, коли ухвалювала одноосібні рішення. От ви в штабі, в штабі Сергія Анатолійовича обговорювали ці факти? Давайте розглянемо юридичну складову даного питання. Територіальна виборча комісія – це колегіальний орган, який теж створюється за поданням політичних партій Центральної виборчої комісії. Його дії чітко регульовані законодавством і наслідки, до речі, теж. І відповідно до вимог законодавства, так як це колегіальний орган, то і відповідні рішення повинні прийматися колегіально. Наприклад, з точки зору людини, яка відповідала в нашому штабі за дотримання законності під час виборчої кампанії, я бачу деякі порушення. Тобто я буду говорити тільки про ті порушення, які підтверджені відповідними рішеннями судів. Наприклад, були такі факти. По-перше, коли відбувався розподіл округів. Я пам'ятаю цю історію там. Так, була така історія про те, що члени виборчої комісії давали відповідні пропозиції по розподілу округів, але на голосування дані пропозиції головою виборчої комісії не ставилося,
не ставилися, а ставилася тільки пропозиція, яка надходила від неї і, можливо, від певної політичної сили, скажімо так. Це є порушенням законодавства. Тому що з моєї точки зору, коли ділилися округи, потрібно було розглянути всі пропозиції, обговорити їх і прийняти якесь одне консолідоване рішення. Це перший випадок, дійсно така історія була. Другий випадок – це коли територіальна виборча комісія розглядала вибір типографії, наприклад, яка мала друкувати дані бюлетені. І це рішення було прийнято особисто головою територіальної головою територіальної виборчої комісії були і спрямовані позови відносно даного факту, і є відповідні рішення судів, які підтверджують, що голова комісії не мала права одноосібно приймати і ухвалювати дане рішення. Це я назвав два приклади, які дійсно підтверджені даним рішенням. Якось коментувати дії голови комісії, я думаю, що це буде не зовсім вірно. Ну, принаймні, історія все розставить на свої місця. Ці факти, і ми їх, як то кажуть, виносимо для громадського обговорення. Це теж немаловажно. Наступне моє питання стосується особисто тебе, як члена команди Сергія Кузьменка. Я знаю, що ти один з перших отримав запрошення переможця виборчих перегонів на посаду міського голови, продовжити роботу в новому вже виконавчому комітеті Олександрійської міської ради з відповідною посадою. Мені цікаво, коли прозвучала така пропозиція, як ти її сприйняв? Дійсно, від Сергія Анатолійовича мені поступила така пропозиція. І надалі працювати в його команді. Я позитивно і, звичайно ж, прийняв дану пропозицію, тому що я досить давно особисто знайомий з Сергієм Анатолійовичем. Я впевнений, що саме ця людина здатна збудувати Олександрію нового рівня. Тебе представили як майбутнього керуючого справами міськвиконкому на зустрічі з медиками. Я знаю, що цю зустріч ініціював Сергій Кузьменко, і ти, власне, мабуть, вже і займався організацією цієї зустрічі. Хочу сказати, що це був такий безпрецедентний випадок, коли зібралися за одним столом лікарі, керівники медичних закладів і району, і міста. Мені от цікаво, і надалі буде практикуватися от така співпраця між районом і містом? Чи це було виключно тільки на цьому етапі? Я думаю, що і надалі така практика буде. Я дійсно займався організацією і підготовкою даної зустрічі з медичними керівниками і медичними працівниками. Я думаю, що це абсолютно правильно і своєчасно. Тому що потрібно оперативно реагувати на ті виклики, які є на даний момент. І я думаю, що один із найбільших викликів – це саме ковід і все, що пов'язано з даною хворобою. На цій зустрічі були як керівники медичних закладів, які є в безпосередньому підпорядкуванні Олександрійської міської ради, також були керівники і районних закладів. Це не випадково, тому що ми бачимо, що і ці вибори відбувалися на основі нової адміністративно-територіальної реформи. І Головківка та Ізмайлівка зараз війшли до складу міста Олександрія. Тому абсолютно логічно, що керівники і медичних закладів із району були присутні на даній зустрічі, вони теж давали свої пропозиції, вони разом із керівниками, із
медичних закладів міста обговорювали всі ці питання разом із Сергієм Анатолійовичем. Думаю, що це абсолютно правильно, абсолютно вірно. І моя така думка, що і надалі так буде. Якісь висновки були зроблені з тієї зустрічі за результатами обговорення тієї проблеми, тієї ситуації, яка от існує і в районі, і в місті, що пов'язана з коронавірусом? Звичайно, Сергій Анатолійович хотів найперше поспілкуватися, познайомитися із керівниками медичних закладів. Потім він почув про ті проблеми, які є на даний момент в медичних закладах, і про на ті проблемні питання, на які треба першочергово звернути увагу. Звичайно, говорили і про проблему, пов'язану з киснем, і про те, як потрібно реагувати на це питання, і про забезпечення медичних закладів говорили. Тому я думаю, що дана зустріч пройшла конструктивно, в режимі, до речі, в режимі діалога, в режимі обміну думками. І це правильно, я думаю, що і в майбутньому саме так повинно і буде відбуватися. Ми бачили фотографії в Фейсбуці на офіційній сторінці Сергія Анатолійовича з цієї зустрічі, і біля нього ми помітили знайомі обличчя. Крім тебе, з одного боку сиділа Ірина Чеморис, до речі, яка брала участь в моїй програмі, і Сергій Коваленко. Відкрий, будь ласка, завісу таємничості. Ці люди теж вже отримали запрошення від Сергія Анатолійовича працювати в новоствореному виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Пані Ірино, давайте не будемо спішити. І я думаю, що правильно буде, щоб саме Сергій Анатолійович презентував свою команду. Я впевнений, що так і буде. Відносно мене дійсно така пропозиція від Сергія Анатолійовича була. Так, це обговорювалася пропозиція, щоб працювати керуючим справами. Звичайно, я прийняв дану пропозицію. Я вже говорив, що у мене велике бажання працювати разом пліч-опліч із Сергієм Анатолійовичем і робити щось корисне для нашого міста. Відносно всіх інших кадрових питань, я думаю, що саме Сергій Анатолійович дасть на це відповідь, все буде. Все стане ясно з часом. В такому разі давайте повернемось до теми підготовки першої установчої сесії. Хто конкретно задіяний, хто готує сценарій і які служби допомагають в організації саме першої сесії? З боку Олександрійської міської ради даним питанням займається управління забезпечення діяльністю міської ради. Тобто, відповідно до законодавства, саме дане управління готує і сценарний план, і порядок денний сесій міської ради. Я спілкуюся, і ми зараз працюємо саме з даним управлінням по підготовці першої сесії. На даний момент діє ще регламент міської ради депутатів сьомого скликання. Відповідно до даного регламента у нас така процедура, що спочатку відбувається перша сесія, на якій новообрані депутати приймають присягу. Також приймає присягу новообраний міський голова. Потім міський голова оголошує розпорядження про формування і скликання підготовчої групи. Збирається підготовча група. Відповідно до регламенту вона складається в кількості не менше 7 осіб. Ми зараз бачимо, що в нас до складу міської ради
були обрані представники 8 політичних партій, тому я думаю, що ця робоча група буде складена із 8 представників, це правильно, щоб був представник кожної партії. Починає працювати підготовча група, яка разом із міським головою формує порядок денний другої сесії, потім проводиться друга сесія міської ради, на якій і приймаються кадри, наприклад, всі кадрові рішення. Кадрові рішення, також розподіл комісій міської ради – це ті питання, які вже опрацьовуються саме на другій сесії. Чи визначена дата проведення першої сесії і чи визначено місце проведення першої установчої сесії? Відносно дати, пропрацьовуються на даний момент різні дати, адже саме головне питання в цьому, що ми повинні дотриматись вимог законодавства. 11 листопада було офіційне оприлюднення результатів виборів. Відповідно до вимог законодавства у депутатів є 20 днів для того, щоб подати документи в територіальну виборчу комісію і зареєструватися депутатами, адже є депутати, які перевійшли до складу і міської ради, і, наприклад, обласної ради. Тобто це термін відводиться по законодавству, щоб людина визначилася депутатом якої ради повинна бути. Потім є порахували вже, яка це дата, кінцева дата. Згідно з календарем? Згідно з календарним планом, 1 грудня, до 1 грудня депутати мають право подати відповідні заяви. Потім у комісії є час для того, щоб зареєструвати депутатів, і потім проводиться перша сесія. Я думаю, що орієнтовно перша сесія може відбутися, обговорюється із територіальної виборчої комісії, слідуючі дати – це і 4 грудня, і 7 грудня. Тобто розглядається дві дати – 4 і 7 грудня. Місце проведення – дуже цікаво. Чи визначено вже місце проведення першої сесії? Ну, є така ідея провести першу сесію саме в театрі. В реставрованому театрі? Так, саме так. Я думаю, що це досить логічно, досить правильно. Але саме основне питання вибору місця проведення сесії – це те, про що ми вже з вами говорили, що ми живемо і працюємо зараз в епоху ковіда. І я думаю, ситуація кожного дня змінюється. Ситуація дійсно кожного дня змінюється, і саме в приміщенні театру, наприклад, його всього 475, якщо я не помиляюсь, посадкових місць. Тому саме в такому приміщенні можна більш ефектно забезпечити дотримання всіх карантинних норм. Це і масковий режим, а саме головне – це соціальна дистанція. Так. Ну, якщо згадується вже театр, як місце проведення першої сесії, цікаво, чи ви побували там в приміщенні, чи ви подивилися, в якому стані саме зала глядацька, чи працює там опалення врешті-решт? Тобто, які там умови взагалі для того, щоб приймати людей? Я був в театрі. Сама зала вже, роботи по самій залі вже повністю завершено. Зараз проводяться роботи по самій сцені. Опалення працює, тобто там досить комфортно. І я думаю, що можна проводити саме в даному місці першу сесію. Цікаво, перш ніж потрапити в театр, всередину театру, чи узгоджували ви це питання з керівництвом міської ради? Чи ви вирішували безпосередньо з керівником, наприклад, театру і потрапили туди без проблем? Ну, просто цікаво, ці організаційні моменти. Пані Ірино, ну, я впевнений, що і Сергій Анатолійович, як новообраний мер, зустрічалися із Степаном Кириловичем,
і обговорювали організаційні питання, пов'язані з проведенням першої сесії. І це абсолютно нормально. Називаємо це процесом передачі влади. Я був представлений як людина, яка займається підготовкою першої сесії. Я теж зустрічався із Степаном Кириловичем. У мене є комунікації із керуючим справами міської ради. І я вже вам говорив, що ми працюємо із відділом забезпечення діяльності міської ради. Тому ніяких проблем фізично попасти в приміщення театру не було. Мене цікавить твоя думка з приводу аудиту діяльності міської влади. Про це дуже багато говорилося, і громадськість нашого міста, власне, ініціює. Таке питання, як ти оцінюєш такі перспективи? Чи потрібно провести аудит діяльності міської влади, ну, наприклад, там, за останні 5-10 років? Ну, я б не говорив, що потрібно провести аудит діяльністю міської влади. Тобто сама формулировка міської влади – це не юридична формулировка і не досить вірна. А про те, що в кожній галузі потрібно провести аудит, я думаю, що це досить слушна думка. Тому що якщо нова команда починає працювати, то потрібно провести аудит того минулого, скажімо так, періоду, для того, щоб розуміти всі ці речі. Я думаю, що це слушна пропозиція. Ну, як мінімум, напевно, мова йде зараз про комунальні підприємства. Ті, які працюють так, в комунальній галузі. Так, можна говорити дійсно і про комунальні підприємства теж. Ми поговоримо трохи про тебе. Давай. Я знаю, що ти народився в Компаніївці. Так. Правильно? Але як ти потрапив в Олександрію? Народився в Компаніївці, навчався Харківський державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Це юридичний факультет. І з навчанням зрозуміло, що пов'язані гарні спомини, як і у всіх, це студентське життя і гордо. Проживав я, наприклад, в гуртожитку. Після закінчення навчання я повернувся в Компаніївку, працював спочатку на посаді помічника судді. Це був Компаніївський районний суд. Це твоє було перше робоче місце після навчання? Це після навчання моє перше було офіційне робоче місце по спеціальності, адже я, мабуть, що не помиляюсь, з класу з 8-го мріяв стати юристом і саме працювати в галузях, які пов'язані з юриспруденцією. Працював помічником судді. Я перепрошую, це дуже серйозна така посада. Як вдалося влаштуватися? Напевно, був якийсь, вибач, блат? Абсолютно чесно і абсолютно без ніяких блатів, без ніяких зв'язків. Ну, скажімо так, просто повезло. В цей час саме вводилася дана посада помічника судді, адже раніше її не було, була вакансія. Це який був рік? Спробував 2003, якщо не помиляюся. Подав документи і з точки зору фінансового забезпечення була абсолютно, я пам'ятаю, зовсім невелика заробітна плата, тому що це нова посада, але грала роль більше не матеріальне забезпечення, а саме, щоб отримати, набути досвід і набути відповідної практики. А так як помічник судді готує, так як і секретар, і помічник судді готує документи, це і рішення, і відносно є кримінальні справи, цивільні справи, то я вважаю, що це був гарний досвід. Потім отримав пропозицію попрацювати в аграрному підприємстві в Олександрійському, яке працює в Олександрійському районі. Я прийняв дану пропозицію, спробував спочатку на посаді юрисконсульта, потім на посаді
начальника керівника юридичного відділу. Ну, так і пішло все. Сергію, я тобі вдячна за розмову, за відверті відповіді. Тобі також бажаю наснаги, терпіння на новій посаді. А нашим глядачам хочу нагадати, що гостем програми був Сергій Загалій. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. І не забувайте, все буде добре. До побачення.